Доброго всім вечора і гарних свят! Я не випадково взяла сьогодні цей кошик, бо з нього і розпочнеться розповідь про село Лисець Дунаєвецького району. Село з дуже давньою і незвичайною історією. І незвичайними людьми, які не просто працьовиті, а всі як один – вправні господарі і умілі майстри. Приміром, плетіння кошиків із вербової лози. Цим ремеслом займалися чи не всі господарі села, які техніку виготовлення легкої і незамінної в господарстві та садівництві ємності не забули передати своїм нащадкам. Усі ці кошики плів оцей молодий чоловік із гарним і колоритним прізвищем Веселий. У господарстві родини Володимира Веселого зараз менше користуються вербовими кошиками, бо є й інший господарський посуд. Але кошики все ж мають бути на обійці, бо їх не замінять жодні інші ємності. Чи зараз у вас в господарстві є також кошики? Ви користуєтеся ними? Так, є небагато вже, але є декілька таких, що ми ними користуємося. Щоб сплести один кошик, ну скажімо, такий от маленький, скільки треба витратити часу? Ну, не зовсім так і багато. Можна за 2 години і зробити такий кошик. А великий небагато, більше йде часу, 3 години. Ну, якщо вистачає терпіння сидіти. Скажіть, а взагалі лозоплетіння це було чоловіче заняття чи жіноче? Ну, наскільки я знаю, то чоловіче, бо не бачив, щоб жінки плели. Тож, вербові кошики, які плели в нашій області, виглядають отак. Вони круглі, але мають днище для стійкості. І зазвичай у їх виготовленні використовують лозу різних кольорів – червону, жовту і зелену. Техніку плетіння Володимир Веселий отримав у спадок від свого батька. А батько Володимира цю техніку отримав у спадок від свого батька, а той від свого. Так прадавнє ремесло і не зникло. Коли був школяром, мене навчив плести тато. А він звідки знав таку техніку? А його навчив ще його тато, мій дід. Ви в дитинстві пам'ятаєте, що от були у ваших батьків чи дідів такі от плетені кошики? Так, пам'ятаю. Їх було дуже багато. Вони, можна сказати, замінювали тоді відра теперішні. В них збирали картошку на городі, яблука, сливки, все, що робиться відрами, робилося. Сировини для виготовлення плетених виробів дякувати Богові у Лисці достатньо. Те, що називається, як то кажуть, сировина, от верба, чи це та сировина, яка росте от, ну, в цій місцевості верба? Так, верба росте ця недалеко від села, так сказати. Вона вся от така червона? Є червона, є жовта і є зелена, але та рідше трапляється, а от іменно така сама поширеніша. Яка, скажімо, найцінніша для тих, хто плете кошики? Ну, вона вся одинакова, на мій погляд. Просто кому яка більше подобається. Це вміння сучасних жителів села в їхніх генах, бо їхні діди, прадіди і прапрадіди славилися майстерністю на всю Подільську губернію. До слова, коли в село прийшла радянська колективізація, самодостатні хазяї збунтувалися проти колгоспів, бо воліли господарювати одноосібно, як і раніше. Тому в Лисець надіслали цілий військовий гарнізон, який кілька років перебував у селі, бо час від часу треба було вгамовувати і приборкувати бунтівних селян. Жителі дореволюційного Листя здебільшого займалися садівництвом. Вирощували і продавали свіжі фрукти, а також заквашували яблука й овочі, в'ялили вишні та сливи, з чого мали гарну копійку. Тож у Листі всі були заможні. Заможні настільки, наскільки дозволяло саме поняття, скажімо, століття тому. Про заможність свідчать вщерть повні скрині в родині Веселих, предки яких були не бідні люди. Втім, каже господиня, статки забезпечувалися ще й економністю та акуратністю. Галина Іванівна Весела має 3 скрині – мамину, бабусину і прабабусину. І вона дозволила нам попорпатися в усіх. У маминій скрині Галини Іванівни чимало добра. Сорочки з домотканого полотна, ліжники й долівки. Є тут і молитовники з металічною палітуркою, і порцелянові тарілки, які дісталися Галининій матері ще від її бабці. І всі ці старожитності зберігаються в 3 скринях, які, до речі, століття тому коштували шалених грошей – 500 карбованців за одну. Ця скриня мамина, а там бабчина ще є.
Приблизно скільки їй може бути років? 50? Ці скрині, то, мабуть, більше, як 50, а ті, то, мабуть, більше, як 100. Вам мама не говорила, чи бабця, скільки мало би бути, скажімо, сорочок у дівчини, яка мала би вийти заміж? Сорочок, чи долівок, чи всілякого такого от говорити добра? Не говорила, але я собі так думаю, що, мабуть, чим більше, тим краще. Та що у вас є дві скрині добра, це у вас багаті були, мабуть, предки? Ну, вони, мабуть, що трошки і багаті були, а трошки вони економні, вони шанували. Не так, як ми зараз, що купив і скоро стірку і викинути, а колись шанували, не вдягали вони на кожний день, тільки по святах, і пам'ятаю, що зберігали вони дуже, дуже акуратно. Ще пак акуратно. Кожна одежина виготовлялася вручну. І скільки часу над нею працювали жіночі руки, важко навіть уявити. Скажімо, отака жіноча сорочка. Не святкова, а буденна. Хоча й прикрашена вишивкою та мережкою. Це сорочка? Сорочка. Це руками вшита. Це руками все вшиті. І ці вони точки всі щитані, це ось стебнівочка зроблена. Оце руками? Це все руками. Моїй мамі всі носили з села, щоб її гарно оздобити. І вона всім шила. Ну, звісно, це щось... машина ніби? Ні, це щитані ще ниточки сього. Яка машина? Коли там та машинка у кого була? Це все ручна робота. І оце все? І оце все, оце клиня укладено, а попідніс. О, як воно зроблено. О. Коли відверто, то я б і не запідозрила, що всі шви на сорочці не машині. Рівні стібочки довжиною в міліметр, мережки, вишивка. І з зовнішнього боку красиво, і зі зворотнього бездоганно. Усе моя мама брала шлюб всіми рушниками. Ну і сама, звісно, вішала. Так, все рушник був, чіплявся на количок тільки на свята. Втиратися в нього тільки на свята. Домоткане полотно. Домоткане. Не... Треба сказати, що тут дуже було розвинене ткацтво. Ткацтво в селі справді було розвинене. Про це свідчать не лише ткані речі зі скрині Галини Веселої. Збереглися й свідчення старожилів, які кажуть, у 20-х роках минулого століття ткачі лисець забезпечували полотном усю губернію. Цим покривалам на ліжка, на весільні ослони та долівкам уже майже століття. Рябчасті, картаті, з цілковитою вовни – вони не тільки не втратили форму, а й зберегли свою текстуру та яскраві кольори. Тож віддамо належне колишнім майстрам. За 100 років фарби не вигоріли, не вилиняли, тобто залишилися майже первозданними. Це на долівку? Хто куди хоче, хто на стіну чіпляв, хто на долівку, хто на ліжко хосить. Веселенькі кольори. А так виглядала спідниця багатої дівки. Тонка вовняна тканина, багато складочок, оздоблені різнокольоровими стрічками та обов'язково підбита оксамитом. А яка вона тяжка, якесь я в нього вбрала в ту сорочку грубу, та ту спідницю, та мене донизу так тягне, та таке тяжке, ти не можна носити. Знаю. Без привички. І такі були складочки. Такі складочки. Такі складочки. Це все, як то ці складочки йдуть ззаді, тут, де нема вже складочок, то тут фартух чіпляється. Угу. Де, бо складки ззаді треба, щоб якось були. Треба було загладити. Чи як? Ну, хто там гладив їх? Вони поперешивані були. Вони були тако поперешивані нитками вручну точно. Ага. Но я. Плісіровка була. Така, так, да, типа. Ну, воно стако десь було. Ну, я оп'ється не влазила, я мусила їх порозпробувати. Ну, то це ж для дівчини, яка заміж виходила, чи ні? Ну, ти ж, вона, я що, ще не дівка? Ну, ви також дівка, але ну, вже яке заміж? Ну, яке заміж? Може, і не заміж, може. Ні, це просто святошна. Просто святошна, до церкви, бо ж на дискотеку, то ні. А це цей оксамит, який тодішній був, так? Так, так, це все, все. Ну, то бачите, лєнти, то це багата ці... дівка була, одиначка, ще, що могла собі таке дозволити. От багато лєнт і цей оксамит, це вже статус. Як виготовлялася тканина з конопель, пані Галина вже не знає. Власне, мало що пам'ятає жінка і про ткацтво. Верстат я пам'ятаю, бо я маленька ходила з бабкою до дядька, що він робив нам ці доріжки. Це не в вашій родині ткали? Це не в нашій. Ми носили туди нитки, і я бачила, як той верстат якось ходив. Ну, звідки він, від чого він рухався, я не можу. Я була маленька.
Усі ці речі в родині бережуть, бо вони цінні, каже невістка Галини Веселої Іванна. Взагалі кажуть, що в селі багато яких людей, які щось майструють, мають свої якісь свої господарства, так? Є, звичайно, нас. Господарі ж в селі. Нас працюють ті люди в нашому селі. Дуже в нас немає часу просто сидіти десь, в нас постійно чимось займаються люди. Скажіть, ви також, мабуть, бачили оці всі старовинні сорочки, вишиті, фашиті. Що ви можете сказати? От ви вже вмієте вишивати, наприклад, про ту весільну сорочку, про ті строчки, які там є, про ту вишивку. Скільки це робота, скажімо, така дуже клопітка? Це, мабуть, дуже клопітка робота і дуже, мабуть, терпіння. І тим паче зараз сучасне полотно, а тоді, мені здається, набагато важче було вишивати. Але, мабуть, люди... Якось їм вдавалося так вишивати гарно і зберігалися. Кольори до нашого часу збереглися, не втратили своїх ярких, такі, які на той час були. А оці, скажімо, доріжки і покривала, чи подобаються вам вони? Звичайно, подобаються, бо ж зараз такого не зустрінеш. І це дуже цінні речі. Ми зберігаємо їх, ми скільки зможемо. Будемо старатися, щоб наші діти теж зберігали, щоб як було якийсь як спадок, можна сказати так, щоб воно. Як ви вважаєте, чи не забагато це праці вкладалося в це? Навірно, дуже забагато. Все вручну, все жали, все косили, все і прання то, зараз все машини, там все на річку ходили, дома золили. Я не знаю, коли це вони все робили. Я не знаю, коли вони це все співали. Але це полотно мало бути міцне, тому що якщо б теперішні з базару наші одежки понести на річку, вони б розлізлися зразу. Так, да, це все міцне, воно все в золі, воно все витривали. Мені особисто здається, що коли б лисецьким господарям не стала на заваді колективізація та вся радянська влада, то тут розвинулася промисловість, екологічно чисте ткацтво, виробництво також екологічно чистого одягу зі збереженням стилю етно. І хто зна, на які ринки могли б вийти ці невтомні православні люди. Але нам час завершувати нашу програму. Статків усім нам у цьому новому році.